Всім привіт! Сьогодні в нас буде відео про акумулятори. Це Litiferro BO4 на 12 вольт, 100 ампер годин. І про інвектор, як ми підключили, ну і як він працює, які тут є моменти цікаві. Да, це у нас два акумулятора по 12 вольт. Ми їх підключили, щоб було 24 вольта, оскільки не знайшли інвертора такого, щоб видавало, як тут 3,5 кВт. Щоб видавав 3,5 кВт, потрібно було брати на 24 вольта. От ми і зробили 24 вольта і купили такий інвертор на 24 вольта, щоб видавав 3,5 кВт. А давайте ми зараз, у нас зараз є світло. Ось він зараз заряджається акумулятором. Ми зараз виключимо світло. Подивимося, наскільки, як він забистро срабатує, як моргає лампочка, майже, можна сказати, незамітно. І ще пробуємо підключити тоді водяний насос, хоча б ми цього не планували взагалі. Давайте, я зараз виключаю автомат. Не знаю, можливо, на камеру і не видно було, як моргнуло світло. Давайте подивимось, у нас зараз приблизно працює 20 лампочок. Це 100, ну, майже 200 Вт споживають. Ось вже пішов ток від акумуляторів, працює десь 20 лампочок, і це десь майже 200 Вт. Ми раді інтереса, просто було цікаво нам. Зараз спробуємо включити водяний насос. Коли він працює, він десь споживає 1 кВт. Просто цікаво подивитися припуски, що він буде показувати. Ну, було, включай. 1, а не ще раз. 1,7, 1,2. О, 3 кВт було. Коли він запускався, 3 кВт. Ось він зараз працює. Це 1,2 кВт. Це коли він працює. Але ще цікаво, що він не може чомусь відключити. Він працює, все подає воду, але не може накачати максимальне давлення, щоб відключитися. Не знаю, чи можливо за те, що ми підключили через переноску. Можливо, і за це, і за цього. Але насос взагалі працює. Хоча б ми планували тільки його для освітлення і для апаратури. Взагалі більше нічого такого не підключати. Добре, зараз виключимо насос і подивимося. Зараз у нас будуть працювати самі лампочки. Ось знову працюють тільки лампочки, це, ну, 200 Вт. Добре, якщо, наприклад, не буде працювати ні лампочки, нічого, то цей сам інвертор бере на себе 40 Вт. Якщо все повністю відключить, то інвертор сам буде працювати і теж буде розряджати трошки акумулятор і на себе бере 40 Вт. Були такі питання перед цим відео, я знімав, за скільки часу заряджаються оці акумулятори. То тут можна настраювати, щоб акумулятор заряджався перед 50 ампер або там 30 ампер. То ми вибрали, щоб заряджалися ці акумулятори на 30 ампер. Якщо вибрати там 50, то ці акумулятори будуть за 2 часа заряджатися. Ми вибрали там 30 ампер, то будуть десь 3 години приблизно заряджатися. Ну, досить, я б сказав, швидко. До речі, цей інвектор можна підключати як до акумуляторів оцих Litiferro PO4, так і до гелевих, ну, до різних акумуляторів. Можна настраювати, і цей інвектор може заряджати майже, скажімо, всі акумулятори. До речі, хто, можливо, не знає, то для акумуляторів Litiferro PO4 не можна підключати всі інвертори. До їх потрібно підключати спеціальні інвектори. Тоді буде все нормально заряджатися. Якщо підключити там будь-який інвертор, то він може не заряджатися акумулятори. А хто може бачив предыдущее відео, то ми ці акумулятори теж підключали через Bluetooth. Все підключається, все працює. Скачали програму на iPhone і все, ну, показували, як вони працюють, як заряджаються, наскільки вони там вольт і скільки разів вони заряджались, розряджалися. Ну, тут теж ось можна
дивіться, ось зараз батарея у нас на 26,4 вольта. Тут теж все показується, до речі, інвертор теж підключається через Bluetooth. Ну, ми ще її не скачували, цю програму, нічого не робили. Ну, взагалі, задоволені, класна штука, це не китайські якісь там інвертори, які стоять пару тисяч і на 4 кВт, там чи наскільки, ну вони взагалі майже нічого не тягнуть. А цей інвертор все тягне, все працює, навіть підключили насос, який там бере на себе припуску 3 кВт, запускається, все працює, все тягне. Так що так. Якщо у вас щось є подібне і є якісь цікаві моменти, пишіть в коментарях, ставте лайки, ну, підписуйтесь на канал. Всім пока!